під ранок 28 квітня окупанти вдарили крилатими ракетами по місту Умань. За інформацією від начальника Черкаської ОВА Ігоря Табурця, влучили в житловий будинок та складські приміщення. Також пошкоджені 10 багатоповерхівок поруч. В будинку, де знищено цілий під'їзд, вже більше 10 людей загинуло. Ще 9 травмовані знаходяться у лікарні. Пошукові роботи продовжуються. Зважаючи на численні звернення небайдужих, повідомив очільник області, відкрито офіційний рахунок для допомоги потерпілим уманчанам. Всі реквізити опубліковані на сторінках Ігоря Табурця. В описі до рахунку вказувати: благодійна допомога для постраждалих 28.04.2023 в місті Умань.